Напередодні матчу Ліги Європи на Запорізькому стадіоні – останні приготування. Працівники «Славутич-Арени» підмітають територію та протирають турнікети біля входу. Прохід до трибун пролягає через ось таку систему контролю. Тут встановлено 14 нових турнікетів та 10 щитувачів інформації. Количество строго рассчитано под вместимость стадиона, чтобы люди в течение 40 минут рассчитано 12 тысяч могли зайти, но выходят они еще быстрее, то есть момент эвакуации. Також на території стадіону встановили камери спостереження. На трибунах передбачені спеціальні перегородки. Є окремі місця для фанатів та вболівальників. Переміщатися з однієї трибуни на іншу без квитка неможливо. Приходіть, болійте, отримуйте удовольствие на стадіоні. А ще на стадіоні реконструювали освітлення, встановили нові сидіння і обладнали спеціальну зону для розминки перед матчем. Родзинка будь-якого стадіону – поле. На Славутич-арені покриття не міняли 12 років. Зараз тут новий живий газон. Поле футболісти вже випробували. Нещодавно тут відбулися дві гри футбольних клубів «Зоря» та «Металург». Поле витримує суттєві навантаження та має однаковий відцінок, що відповідає вимогам УЄФА. На сьогодні це, мабуть, одно із кращих полей на Україні. От, качество футболісти теж підтверджують мої слова, кажуть, що грати приємно. Реконструкція на Славутич-арені тривала 2 роки. На оновлення стадіону витратили понад 12 мільйонів гривень. Роботи проводили спільно із міською владою та керівництвом «Зорі». На сьогодні стадіон відповідає усім стандартам УЄФА. Тут можна проводити будь-які матчі, навіть півфіналу Ліги Європи. 3 тижні назад у нас був так званий сайт-візит. Представники приїжджали з УЄФА по атестації стадіонів. Допуск у нас був уже на проведення кваліфайт і плей-офф. После того, как «Заря» отыграет сейчас третий квалифайт, потом плей-офф, она выходит в группу, там уже гарантированно 3 матча, уровень команд выше. И вот нам уже, мы должны будем сейчас получить аттестацию на проведение игр плей-офф. Хочу, чтобы, конечно же, этот праздник футбола, праздник спорта, мы в четверг 21:30 отметили всем городом, всей спортивной общественностью, придя на матч и поддержа клуб, который выбрал город Запорожье, выбрал Славутич-арену, чтобы здесь вот, делать такие имиджевые матчи. Матч «Зоря-Брага» відбудеться 9 серпня о 21:30. Половина квитків на гру вже розкуплена. Тож тим, хто забарився, необхідно поквапитись. Анна Крамаренко, Сергій Мельник, телеканал Z.